Ми бачили вчора, що Константинополь вкотре підтвердив свій намір надати автокефалію Українській Православній Церкві і те, що до кінця цього року ми можемо чекати на об'єднавчий собор. На фоні цих новин ми бачимо, що Російська Федерація не покидає своїх спроб чинити тиск на українську церкву, на українських політиків, на міжнародну спільноту, на владу Туреччини, на пана Ердогана, на Константинопольського патріархата Варфоломія щодо протидії планам об'єднання українського православ'я. Вчора бивший так званий прокурор Крима пані Поклонська, зараз депутат Держдуми, заявила про те, що вона надала докази незаконності надання автокефалії України до органів Турецької Республіки і до посла. Подивіться на те, що робиться в Росії. Подивіться на те, як російська держава, уся кремлівська машина намагається завадити процесу надання українській церкві незалежності. Я хочу закликати усіх нас до того, щоб ми фільтрували пропаганду Кремля, щоб ми пам'ятали про те, які завдання, історичні завдання зараз стоять перед нашою країною. Ну і сказати, що українська влада повинна забезпечити, і прокуратура, і МВС, і СБУ, забезпечити безпеку об'єднання церков. Усі об'єднання, об'єднавчий собор, уся участь всіх єпископів, всіх православних церков повинна бути добровільною і вільною. Українська держава не повинна терпіти втручання Москви у свої церковні справи, не повинна терпіти втручання та тиск на тих московських єпископів, на єпископів ОПЦ МП, які захочуть доєднатися до Української православної церкви під автокефалієм Константинополя.